Російські війська 5 разів обстріляли Очаківську громаду. Також обстрілів зазнала Куцурубська. Зруйновано та пошкоджено адміністративні будівлі, житлові будинки та господарські споруди. Загиблих немає. Росіяни намагалися забрати автівку, погрожували через іграшковий пістолет. Чоловік пережив окупацію на Херсонщині. Миколаївці обмінюють лампи розжарювання на світлодіодні. Подробиці у випуску. Російські війська протягом 30 січня 5 разів обстріляли Очаківську громаду. Також обстрілу з реактивних систем залпового вогню зазнала Куцурубська громада. Про це повідомляє Миколаївська обласна військова адміністрація. Військові Росії завдали артилерійських ударів з реактивних систем залпового вогню по акваторії та населеному пункту громади. Внаслідок обстрілу зруйновано та пошкоджено адміністративні будівлі, житлові будинки та господарські споруди. Загиблих немає. Також 30 січня о 23.12 армія Російської Федерації обстріляла Куцурубську громаду. Загиблих та руйнувань внаслідок атаки немає. Нарешті території області доба 30 січня та ніч проти 31 січня минули відносно спокійно. Втрати російських військ станом на 31 січня. Особовий склад – близько 127 500 осіб. Танки – 3201 одиниця. Бойові броньовані машини – 6378 одиниць. 2197 артилерійських систем, 454 реактивних систем залпового вогню, 221 засіб протиповітряної оборони. 293 літаки – 1951 безпілотний літальний апарат, 284 гелікоптери. Автомобільна техніка та автоцистерни – 5048 одиниць. Спеціальна техніка – 200 одиниць. 18 кораблів та катерів. Збито 796 крилатих ракет. Слава ЗСУ! Депутати Миколаївської міської ради зібрались онлайн на друге пленарне засідання 17-ї чергової сесії 8-го скликання. Зареєструвалось 30 депутатів. У голосуванні здебільшого брали участь 29. Для легітимності прийняття рішень достатньо 28 обранців. В порядку денному – земельні питання та пов'язані із функціонуванням закладів охорони здоров'я та освіти. Зокрема, йшлося про внесення змін до програми розвитку та підтримки комунальних закладів охорони здоров'я. Депутати виділили 90 мільйонів гривень на поточні ремонти лікарень. Найбільше обговорень викликала пропозиція Андрія Янтаря щодо виключення Департаменту енергоефективності з переліку співвиконавців робіт. Втім, ця правка не знайшла підтримки. Ірина Шамрай, начальниця управління охорони здоров'я, розповіла, що гроші необхідні на ремонт закладів, які постраждали через ворожі обстріли, та навела минулорічну статистику. На встановлення вікон, дверей та відновлення покрівель витратили 20 мільйонів гривень. Гроші на поточний ремонт депутати виділили. Так само підтримали аналогічні правки до освітньої програми. Земельні ж питання приймали пакетом за виключенням 6, за них голосували окремо. Про проведення наступного засідання, за словами мера Олександра Сінкевича, депутатів повідомлять окремо. Міський голова також запропонував організувати робочі місця зі світлом та стійким інтернетом для депутатів, які скаржаться на відсутність електроенергії та зв'язку. Велика Олександрівка, що на Херсонщині, перебувала під окупацією майже 7 місяців. Російські військові тут себе почували господарями, перевіряли документи і відбирали автівки, говорить власник місцевого магазину Сергій. Чоловік згадує першу зустріч з ними, тоді не продав сім-карту окупантам. Заходять в магазин і питають, хто хазяїн магазина. Ну я кажу, я. Вони отож беруть за руку, виводять там бачок, за бар заводять. Ми вас прийшли освобождати, а ви тут нічого нам не хочете продавати. Кажу, от кого ви нас хочете освобождати? От нацистів. Кажу, ну ви знайшли хоч одного нациста. Ну от ми там знайшли, якого-то у нього є наколки. Тоді ця історія не набула продовження. В кінці березня син та донька разом з онуками виїхали. Сергій вирішив залишитися і доглядати за старенькими батьками. На початку травня саме такий, саме страшний, що в нас, ну, один з таких страшних епізодів,
Це як наші війська зірвали поліцію. На поліції був там дуже великий боєкомплект. Там стояли три, десь біля трьох ураганів з повним зарядом. 8 годин я сидів в будинку з собачкою, своїм з лабрадором, сидів в хаті, і воно все бахало. Сергій згадує, як росіяни звинуватили його в коригуванні вогню, знайшовши іграшковий пістолет. Почали мене обшукувати, забрали документи, гроші. І все, ми тебе в комендатуру забираємо, ми тебе зараз знову прострелимо. В магазині все винесли, касовий апарат, потім термінал приватовський. Також росіяни намагалися забрати авто Сергія. Виходять, що ви тут робите? От нам треба ваш автомобіль, тому що нам треба забрати. Кажу, він не працює. От ми все одно його заберемо. Кажу, там не заберете ви, тому що він не працює. Як же це? От нам треба. Я кажу, зараз я собаку спустю. Вони, ні, я зараз собаку застрілю, тебе застрілю. Та всі жахіття закінчилися, коли в населений пункт 4 жовтня 2022 року зайшли українські військові, каже чоловік. Зустрів їх біля адміністрації. Перше, що мені вкинулося в очі, блін, це наш червоно-чорний прапор із жовто-блакитним. Осядь. Я під'їжджаю до цих хлопців, стоять ці хлопці. До них підбігає, як до своїх рідних, обнімає. Це емоції. Це просто словами їх не передати. Згодом повернулися й рідні. Сергій говорить, радіє, що нарешті може обійняти онука і почуватися спокійним. Впевнений, Україна переможе у війні. Назарій Рубаняк, Суспільне новини, Херсонщина. Обміняли 10 розжарювальних лампочок на 10 світодіодних сім'я Григоренків. 5 зареєстрували на чоловіка, 5 на Ірину. Для того, щоб економити світло в теперішній такий нелегкий час, почула, здається, по телевізору в якихось новинах про те, що Євросоюз закупив і надіслав 50 мільйонів лампочок для того, щоб люди економили. Вони і краще світять, ніж лампочки розжарювання. Начальниця одного з поштових відділень Укрпошти Миколаєва Олена Казанцева говорить, не всі люди знають про таку програму, тому спочатку приходять за консультацією, потім повертаються і вже обмінюють розжарювальні на світодіодні LED-лампи. На дане відділення привезли 3000 LED-ламп. Ми не перевіряємо ті лампочки, які приносять до нас клієнти, але якщо клієнти прийшли, обміняли лампу, і прийшли додому, перевірили їх, і якась лампочка виявилася, що вона не працює, вони приходять до відділення, і ми робимо обмін. Обміняти лампочки можна в будь-якому відділенні Укрпошти, а також попередньо зробити замовлення через застосунок «Дія». Це більш надійний спосіб. Чому? Тому що можна однозначно зафіксувати ту кількість лампочок, яку можна обміняти. Нагадаю, що це не більше, ніж 5 ламп. Можна також буде однозначно зафіксувати те, що я маю бажання в конкретному відділенні в такий-то день прийти та здійснити обмін. Після реєстрації в дії є у нашого громадянина 5 днів на здійснення цього обміну. Здійснити обмін лампочок можуть люди віком від 18 років. При собі треба мати паспорт, ідентифікаційний код та справні лампи розжарювання для обміну. Упаковка нас не цікавить. Нас цікавить не більше, ніж 5 ламп. Який у них цоколь, для нас це не важливо. Ми маємо на меті обміняти лампочки з тим цоколем, який нам надали, точно такий же. Але ми допускаємо, що можливо на момент звернення будь-якого клієнта, який, скажімо так, в цей день прийшов останнім, вже під закриття відділення, можливо, не буде саме тих цоколів, які є, але ми все однак запропонуємо те, що є в наявності. За словами енергетика, якщо миколаївці встановлять вдома отримані LED-лампи, вони в 7 разів економлять електроенергію. Лампи розжарювання – це 75 Вт, то вона буде брати стосовно 75 Вт за годину. По такій же світловіддачі лампа світлодіодна, вона віддає стосовно набагато менше, тому що по світловіддачі це вже буде у нас не 75 Вт, а 10 Вт. Тобто 10 Вт за годину. Якщо ви платили з лампочкою розжарювання, наприклад, 700 гривень,
то тут будете платити вже приблизно 100 гривень. За словами директора «Укрпошти» Єгора Косорукова, про конкретні терміни програми поки не йдеться. Лампочки, які обмінюють, підуть на утилізацію. Станом на 31 січня до Миколаєва привезли 400 тисяч LED-ламп. Нагадаємо, уряд затвердив програму для населення по обміну ламп прожарювання на світлодіодні лампи за підтримки Європейського Союзу. Про це йдеться в постанові про реалізацію експериментального проєкту щодо створення сприятливих умов для забезпечення ефективного споживання електричної енергії населення. Її ухвалили на засіданні Кабміну 10 січня 2023 року. Ніна Булах, Юрій Руденко, Суспільне новини, Миколаїв. Разом із чоловіком та сином приїхала отримати дрова Тетяна. Волонтерських дров родині вистачить до кінця зими, говорить жінка. Ми записалися, нам привезли, спасіба, звісно, дуже велике спасіба, що привезли це дрова. Бо так не можна взяти, там помінірувано, не заїдеш, не дай нічого. А топи чимось треба. Ну, зима, що, звісно, не така сурова, ну, спасіба дуже велике, що привезли нам це. Нас троє, я чоловік і син. Ну, вистачить, ну, до весни вистачить. Ще восени Тетяна з чоловіком зробили невеликий запас дров. Тоді на це змушені були питати дозволу в окупантів. Зараз виїжджати в лісосмугу можливості немає, тому що російські війська замінували поля та посадки, говорить жінка. Ще з осені з чоловіком їздили так по лісосмугах. Рашисти були, теж їздили при них, питали розрішення, чи можна заїхати. Пиляли. Ще не було. Ще не було, помінірувано, то заїжджали. А вже помінірували, то що з осені трошки приготували, то тим і топили ми. Ну вони сильно не пускали. Тільки з краєчку, щоб. І треба було питати розрішення в них. Отримати волонтерські дрова прийшла місцева жителька Тетяна. Жінка говорить, раніше купували дрова та вугілля. Зараз на це коштів не мають. Достали нам дрова. Це для нас велика радість, тому що нам пічне отоплення, ну, треба топити чим-то. Два куби, це дуже добре. Ми дуже раді, дякуємо всім. Тоже дровами. Де брали дрова? Купляли. Купляли. Купляли дрова, купляли вугілля. Це дуже дорого, звісно, для нас. Кого газ, звісно, теж тяжело, ну, а нам пічне отоплення теж добре. Міжнародний фонд «Солідарність» доставив до Новокиївського старостинського округу понад 200 кубів дров. Отримають допомогу 100 родин, розповідає Олег Пилипенко. Фонд називається «Solidarity International». Ми співпрацюємо з ними із червня 2022 року в багатьох інших напрямках, але зараз конкретно це була допомога у вигляді дрів для 100 родин у Новокиївському старостинському окрузі по 2 складометри на одну родину. В середньому вистачає десь на один місяць, тобто навіть та допомога, яка у вигляді державної допомоги по постанові Кабміну, також там видавалося по 2 кубометри і їх також вистачало десь на півтора місяці. Жителі Шевченківської громади вже отримали близько 2000 кубів дров за різними програмами. Ми поетапно завозимо усі населені пункти, які були або в окупації, або на території яких була активна зона бойових дій, і там, де немає газу і електропостачання. Визначений перелік, визначені родини, тобто багато вже отримало дров. На даний час ми видали 1300 кубометрів, це по державній програмі, і більше 550 кубів по допомозі від донорських організацій. Найближчим часом планують привезти дрова тим селам громади, які ще не отримували. Для цього подаються відповідні заявки до обласної адміністрації та різних волонтерських фондів, розповідає Олег Пилипенко. Єлизавета Кротик, Суспільне новини, Миколаївщина.